За останню добу в країні на 2000 більше випадків коронавірусу, ніж напередодні. При цьому одужалих стало менше – майже 12 тисяч. Хоча до цього показник певний час був сталим і сягав 14 тисяч. На Дніпропетровщині також зросла кількість хворих. Сьогодні майже 300 нових випадків COVID-19. Хоча лікарі спираються на показники за останні 2 тижні. І поки вони не загрозливі. На сьогодні по Дніпропетровській області ми маємо динаміку захворюваності за останні 2 тижні – мінус 7,73%. В Україні цей показник – мінус 13%. Тобто ще динаміка за 2 тижні є від'ємною кожен день. Але Дніпропетровщина залишається в лідерах за показниками смертності від COVID-19. За словами лікарів, пацієнти часто звертаються запізно, коли вже є ускладнення. В середньому в Дніпропетровській області 16-18 осіб завжди перебувають на апаратах штучної вентиляції легень. Ми маємо щоденно до 800 до 1000 пацієнтів, які лікуються в стаціонарі, і 90% з них мають тяжкі пневмонії. Зараз Україна активно готується до імунізації, хоча вакцини в країні ще немає. Планують державні закупівлі, а також очікують поставки від фонду COVAX. Він готовий надати за зниженою ціною або безкоштовно 500 мільйонів доз для майже сотні країн всього світу. Україна також увійшла у цей список. Після засідання голів фонду, що має відбутись днями, стане відомо, скільки безкоштовних вакцин ми отримаємо – 8 мільйонів чи 16. Розпочинаючи з лютого-березня старт компанії до кінця 2021 року із залученням близько 500 мобільних бригад, а також 4250 кабінетів щеплення, готові провакцинувати 14 мільйонів 370 тисяч людей. Це 34% загального населення. Препарати від COVAX розраховані виключно на працівників медзакладів, військових та представників груп ризику. В областях вже мають персоніфіковані списки, кому робитимуть щеплення від коронавірусу. Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.